Український пілот F-16 увійшов в історію, знищивши 6 крилатих ракет за один виліт. Україна відновила наступ на Курську область Росії. І як українські СО ліквідували 13 північнокорейських солдатів з підробленими документами. Ми поговоримо про це з Юліаном Рьобке, старшим політичним редактором видання «Більд». Юліане, рада вас бачити і вдячна, що ви з нами. Доброго вечора. Юліане, у вашій статті для «Більд» ви зазначили, що російська армія, яка діє на південь від Покровська, вже знаходиться за кілька кілометрів від адміністративного кордону з Дніпропетровською областю і навіть припустили, що через кілька тижнів бої можуть поширитися на її територію. Як російська армія може прорватися у Дніпропетровську область? Я думаю, що за різними картами, в тому числі українських активістів, на кшталт Діпстет, немає розбіжностей в тому, що російська армія обходить Покровськ на півдні. Вони захопили Нововасилівку, а це маленьке село. До адміністративного кордону Дніпропетровської області всього 7 кілометрів. І я не намагаюся сіяти зневіру чи займатися негативною пропагандою. Я просто порахував, як це далеко по відстані і скільки часу потрібно росіянам, щоб дійти до Нововасилівки. І якщо ви подивитеся на 7 кілометрів на схід на те місце, куди вони дійшли, вони пройшли цю відстань приблизно за 4 тижні, то можна сказати, що прямо зараз російська армія на південь від Покровська рухається 7 кілометрів за 4 тижні. Звичайно, у мене немає кришталевої кулі, я не можу передбачати майбутнє, але це цілком логічно, що якщо вони рухатимуться так само, як рухалися останні 4 тижні, то ще через 4 тижні вони будуть за 7 кілометрів на захід, тобто на Дніпропетровщині. Я не знаю, чи це станеться. Я, як завжди, сподіваюся, що українська армія будує міцну оборону і не дозволить росіянам продовжувати наступ на захід. Але знову ж таки, якщо російська армія рухатиметься з такою швидкістю, як за останні 4-8 тижнів у цьому регіоні, то вони дійдуть до Дніпропетровської області протягом 4-8 тижнів. Юліане, російська армія намагається зруйнувати всі будівлі в Кураховому, тим самим ліквідувавши всі потенційні оборонні позиції для СУ, повідомляє РБК Україна. З посиланням на речника оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктора Трегубова. Наскільки мені відомо, українські сили тримаються в західній частині міста, в тому числі зберігають контроль над розташованою там тепловою електростанцією. Яка ситуація біля Курахового? Все, що я думаю, ви щойно бачили самі на фотографіях, які ви показали, в порівнянні з іншими містами України, такими як, наприклад, Вовчанськ або Часів Яр. Курахове знаходиться, я б сказав, у хорошому стані. Не так багато будівель зруйновано через невпинні російські обстріли. Я б сказав, що 90% житлових приміщень все ще непридатні для використання, тому що там немає води, немає газу, але вони фізично вцілілі. Тому я вважаю, що це дуже дивний аргумент – говорити, що сховатися ніде. Я бачу з багатьох українських відео, що є багато місць, де можна сховатися. І українська армія прямо зараз використовує дрони камікадзе, щоб залітати в різні будівлі, в різні вікна, в різні балкони, які росіяни займають в десятках і десятках великих будівель. Це все можна тут побачити. І останнє, але не менш важливе, я радий, що ви також показуєте мою фотографію в центрі Курахового в середині вересня. Це було, якщо я не помиляюсь, близько 3 місяців тому. Із нещодавніх російських фотографій міської ради, громадської лазні та центрального парку, маю сказати зі свого враження, що центр міста досі виглядає так само, як він виглядав 3 місяці тому, коли його утримувала українська армія. Зараз є трохи більше руйнувань. Це, звичайно, слід відзначити, дахи мають більше ушкоджень і таке інше, тому не хочу нічого стверджувати. Росіяни роблять життя неможливим у кожному місті, селищі та селі, які вони захоплюють, бо там немає газу, електрики, інтернету, води. Це все жахливо через російські обстріли. Але я б сказав, з військової точки зору, українська армія не відступала з Курахового, тому що там не було де сховатися. Вони відійшли з Курахового, тому що росіяни обходили їх з флангу на півдні. Ви знаєте, що вони з Константинопольського йдуть на захід.
А ще на півночі можна було побачити, що вони взяли Сонцівку, вони відійшли трохи на захід навіть, здається, до Шевченко – це назва маленького села. Отже, Курахове перебувало під серйозною загрозою оточення російськими силами. І саме тому українська армія залишила це відносно неушкоджене містечко. Так, саме так. Там дуже добре видно, що Курахове знаходиться ніби в напівоточенні, де на півночі його вже обійшли, і на півдні вже обійшли. Так що з військової точки зору є сенс відступати з міста, при цьому, звичайно, місто ще ціле. І ми навіть знаємо, що в місті досі перебуває близько 100 людей, які, на жаль, зараз перебувають під контролем росіян. Юліане, аналітики з Діпстет у ніч з 6 на 7 січня повідомили, що російські війська окупували село Лозова в Ізюмському районі Харківської області, а також населені пункти Іванівка та Шевченко на Донеччині, повідомляє Діпстейт. Але який рівень загрози в Харківській області зараз? Я думаю, що росіяни продовжуватимуть тиснути зі Сходу. По-перше, хороша новина в тому, що їх зупинили на півночі, що є дійсно хорошою новиною. Їх зупинили на південь від Глибоке, зупинили у Вовчанську, тому вони там не рухаються вперед, що є дуже гарною новиною для самого міста Харкова. На відміну від Покровська, росіяни не можуть застосовувати керовані дроти, волоконно-оптичне наведення чи ФПВ-дрони для терору населення в місті. Тому це дуже хороша новина. Водночас, на жаль, ми бачимо, що вони продовжують тиснути на Куп'янськ. Я думаю, що Куп'янська кишеня на східній стороні Оскіла, яка досі утримується Україною, вона досить добре захищена. Саме так, ми це бачимо тут. Але, на жаль, як ви щойно згадали, знову ж таки, ми маємо російський фланговий рух на півночі там, де вони рухаються через Оскіл, переходячи на західний берег річки, а також на південь, у районі Тарнів, також згадували Іванівку, це маленьке село там, яке захопили росіяни. Саме так, ви це зараз бачите. І я думаю, це дуже велика проблема. Немає прориву, немає української армії, яка тікає. Але знову ж таки, на жаль, метр за метром, село за селом, росіяни повзуть вперед на захід. І хто сподівався, що вони зупиняться на Оскілі, на жаль, зараз бачать, що вони вже перетнули Оскіл, і вони рухаються в районі Ізюма, що я вважаю дуже небезпечним. Я був в Ізюмі 3 місяці тому. Це було спокійне містечко з мешканцями, що ходили на ринок. Тому я дуже боюся, що люди знову, не зараз, а, можливо, в майбутньому, якщо бойові дії не припиняться, знову потраплять під російські атаки. Юліане, незважаючи на спроби Росії убезпечити Дніпро від штурмів, зараз ми говоримо про Херсонську область. Експерти виділяють потужну українську оборону для ефективної протидії цим планам. Чого насправді хоче Путін на Херсонщині? Чи погоджуєтеся ви, що Херсон перебуває під загрозою, оскільки Росія намагається закріпитися по Дніпру? Я думаю, що ми вже говорили про це пару тижнів тому, про загрозу з півдня. І зараз я не думаю, що Росія має потенціал вести ще один наступ з півдня в бік Дніпра. Я знаю, що річка в основному висохла. Це видно. На жаль, навіть на цих знімках можна побачити, що через підрив росіянами Каховської дамби між лінією фронту, російською окупованою територією та вільною територією України зараз не так багато води. Але в Херсонській, як і в Запорізькій області, я зараз не бачу російського потенціалу для масштабного наступу на цей район. Ви могли це бачити в Курську, і я думаю, ми поговоримо про це пізніше, що росіянам потрібні північнокорейські солдати. Їм потрібне, я б сказав, дешеве гарматне м'ясо зі Сходу, з Північної Кореї, в якій найгірший рівень життя населення. І тому, звичайно, є сенс для того, щоб їх відправляли в Росію для наступу або навіть для оборони районів. Тому я не думаю, що на півдні є безпосередня загроза наступу. Також у Запоріжжі те, що ми бачимо за останні кілька місяців, це те, що в Оріхові, наприклад, не було великого російського наступу. Так, вони намагаються йти на північ від Роботине,
але переважно вони йдуть з Донецької області. Тому Велика Новосілка – це зараз велика проблема. Це ще одне маленьке українське містечко, де всього 5600 жителів, але ви можете побачити ту ж тактику, що і раніше. Росіяни атакують прямо і обходять з флангів з двох різних сторін. Залишилася лише одна дорога постачання для українських сил та цивільних у Великій Новосільці. Тому це велика проблема. Я думаю, що росіяни на півдні будуть наступати з Донецької області, тому що саме там вони сильні. Саме тут вони сконцентрували свої війська і роблять невеликі кроки до окупації території. 5 січня українські військові здійснили ще одну атаку в Курській області Росії, де вони з 6 серпня утримують контроль над приблизно 500 квадратними кілометрами плацдарму. У Курську атакували важливий для росіян військовий об'єкт. До цього росіяни скаржилися на масовану атаку безпілотниками, за словами Андрія Коваленка, голови Центру протидії дезінформації. Що відомо на сьогодні? Що відбувається в Курській області? Говорячи про атаку, це був, я думаю, щасливий удар, тому що хтось мав інформацію про те, що 810-та морська бригада Російської Федерації проводила там нараду, зустріч вищого офіцерського складу, і вона знову і знову була атакована. Ми дуже раді, що Україні нарешті дозволили використовувати боєприпаси «Хаймарс» та атакам з США. Це Курахове, до речі. На жаль, я вважаю, що це велика проблема. Немає повідомлень про те, що в Україну надходить більше боєприпасів атакамс. Зараз у нас є дозвіл від американців, але ви також бачили повідомлення про те, що залишилося лише 50 боєголовок атакамс. Щодо боєприпасів «Хаймарс», є хороші новини. Україна отримає більше боєприпасів «Хаймарс» від Америки. Ми бачили це в останньому пакеті зброї, але ви знаєте, їх дальність всього 2,75 кілометрів. Цього недостатньо, щоб завдавати ударів вглиб території Росії. Думаю, до Рильського району у Курській області можна дістати боєприпасами «Хаймарс», але це дуже небезпечно, тому що потрібно підійти дуже близько до кордону в Сумській області, щоб вистрілити. Отже, так чи інакше, я вважаю дуже позитивним те, що Україна продовжує атакувати важливі цілі Російської Федерації і особливо, звичайно, підрозділи, з якими вона бореться. Ви щойно згадали про Курськ, я думаю, ми бачили кілька повідомлень за останні дні про те, що є різні наступи. Триває наступ росіян у бік Малої Лохні із заходу. І був український наступ в районі Погребок, в районі Бердена. Я так думаю, просування на північ – це дуже цікаво. Я думаю, що Україна також, до інавгурації Трампа 20 січня, принаймні, намагається покращити свою ситуацію в Курську і не дає Росії можливості сформувати наратив чи отримати стратегічну перевагу, щоб говорити тоді, коли Трамп прийде до влади, що з Росією немає чим торгувати. Тому ми не маємо нічого пропонувати Україні з точки зору, наприклад, того, що Україна відступає з Курська, а ми виходимо з Харкова чи щось подібне. Тому я думаю, що це цікавий крок, це також дуже розумний крок української армії, щоб не дозволити Росії захопити чи повернути, відвоювати всю Курську область прямо зараз. Юліане, чи згодні ви з тим, що Курська область може сигналізувати про початок кінця Путіна у 2025 році? Вибачте, я мушу перепитати. Ви маєте на увазі кінець Путіна? Так. Може сигналізувати про початок кінця Путіна у 2025 році. Я працюю в газеті, пишу про Путіна, здоров'я Путіна, його наступників, проблеми Путіна вже 9 років для газети «Більд». І я думаю, що було багато надій, принаймні з нашого боку, що якась хвороба, або його відсутність протягом кількох днів, або цей марш найманців Вагнера на Москву, або економічні невдачі є знаком початку кінця Путіна. Але, чесно кажучи, я перестав на це сподіватися, тому що всі розрахунки і всі інтерпретації досі були занадто оптимістичні. Ми бачили, як Путін все ще керує країною, все ще веде війну не лише проти України, а й гібридну війну проти Заходу, проти Європейського Союзу. У нас зараз перерізаний ще один кабель передачі даних між Фінляндією та Німеччиною. Отже, на нас це також впливає, звичайно, набагато і набагато менше, ніж на Україну.
Але зараз я не бачу жодних ознак того, що Путіна чекає крах або позиція Путіна погіршиться в Росії. Я думаю, ви не забуваєте, що Росія – це диктатура, тому неважливо, від чого страждає народ. Якщо люди голодні, або люди безробітні, або якщо є інфляція чи щось подібне, і люди більше не можуть купити сир, наприклад. Це жахливо для людей, але це не страшно для влади. Путін зіткнеться з проблемами лише тоді, коли його поплічники, люди з його оточення, олігархи, багатії, які керують країною, відчуватимуть загрозу, а я думаю, що поки що вони цього не відчувають. Я знаю, що вони більше не можуть відпочивати в Сент-Тропе, але вони можуть відпочивати в Дубаї, наприклад, або в Стамбулі, або де-інде в Туреччині, або в Єгипті. Тому я думаю, що вони поки що досить добре справляються з ситуацією із санкціями. І російське керівництво, російський режим зумів досить непогано пом'якшити собі наслідки санкцій. І я думаю, що зараз він ще досить твердо стоїть на ногах, на жаль. Юліане, ви згадали про війська Північної Кореї, а солдати 8-го окремого полку спеціальних операцій Сил спеціальних операцій України, СО, вбили 13 північнокорейських військовослужбовців у Курській області Росії, повідомляє прес-служба Сил спеціальних операцій. І якщо говорити про деталі, бійці СО під час спецоперацій у перестрільці ліквідували 5 північнокорейських бійців, а ще 8 за допомогою дронів. Після бою особовий склад СО провів огляд тіл північнокорейських солдатів та їхніх особистих документів. Чому війська Північної Кореї зазнають великих втрат, як ви думаєте? І що далі? Кремлю потрібне гарматне м'ясо, піхотинці, люди, щоб просуватися вперед, кидаючи їх в бій. І так, ці північнокорейці, як я вже казав, на жаль для них, для їхніх сімей, для їхньої особистої безпеки, вони лише дешеве гарматне м'ясо, яке якраз і продає диктатор Кім Чен Ін у Пхеньяні диктатору Володимиру Путіну в Москві. Їм дуже і дуже не пощастило. Я маю на увазі, що вони, як мені здається, навіть самою російською армією розглядаються як найнижчий за рівнем особовий склад, який є в наявності, можливо, на рівні російських в'язнів рік тому, коли Пригожин ще керував своєю армією найманців. Зараз російських в'язнів уже не так багато, щоб приносити їх у жертву в Україні, тому тепер вони взялися за північнокорейців. І, звісно, що ці люди не мають жодного впливу на свою долю, адже в них в країні жорстока диктатура. Тому я думаю, що цілком логічно, що українські спецпризначенці стикаються з ними. Також з того, що ми бачили з українських кадрів, здається, що ці солдати все ще використовують тактику 1950 року, яка була у війні проти Південної Кореї та Сполучених Штатів. Тому вони просто збираються і біжать на поле бою, пересуваються відкритими полями без будь-якого прикриття. Ми бачили це в минулому. Це суїцидальна тактика. Я не знаю, скільки там дислоковано північнокорейських солдатів. Колись ми чули про 8 тисяч або навіть 12 тисяч, але з іншого боку, якщо ви чуєте, як українські військові вбивають 13 людей на день, це невеликі людські втрати. Ми знаємо з Корейської війни 1950-х років, коли 5 або 10 тисяч людей наступали і намагалися штурмувати позиції. Це більше схоже на дрібнішу війну, це типова російська стратегія. Ми це бачили, може йде рота чи взвод, 50, можливо, 100 людей. Це максимальна атака, яку ми бачили досі від північнокорейських солдатів. Але все одно вони зазнають великих втрат. Ми бачили їх поранених і в лікарнях Москви, і в інших регіонах. І цікаво, як ви згадали, у багатьох підроблені документи, що дійсно цікаво. Отже, вони воюють там не як північнокорейські солдати, а як своєрідні російські призовники. Я маю на увазі, це не призовники, не росіяни, а, можливо, люди, які домовилися воювати за РФ без своїх офіційних або без оригінальних документів, що досить показово, що Росія не готова розповідати світові, що на її території гинуть північнокорейські солдати. Про втрати росіян. Британська розвідка заявила, що у 2024 році Росія зазнала рекордних втрат убитими та пораненими під час атак піхоти на багатьох фронтах України. А грудень став місяцем найвищих втрат, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на огляд Міністерства оборони Великої Британії 7 січня. Про що це свідчить?
Я не бачив десятків тисяч убитих росіян у грудні, про що свідчить українська армія. Я просто побачив, що російська армія наступає швидше у другій половині 2024 року, ніж будь-коли раніше. Якщо це відбувається при масових втратах, як кажуть в українській армії, тож це, мабуть, так. Я бачив цифри, що 1900 російських солдатів було вбито і поранено за один день, а раніше понад 2000, що в підсумку за кілька днів дорівнює бригаді. Знову ж таки, на жаль, я сумніваюся в цих цифрах. Я не бачу фактичних доказів цього. Навіть чисельність батальйону, 500 убитих і поранених на день, не підтверджується українськими кадрами, якщо висловитися так. Те, що ми бачимо на офіційних відео української армії, які поширюють різні бригади та підрозділи, що полюють на російських солдатів, це, мабуть, кількість втрат у розмірі роти за день. Тому, можливо, ми маємо на відео, у доказах, які ми бачимо, загалом 100 або 200 втрат з російського боку на день, що, я думаю, все одно досить багато. Це досі викликає занепокоєння у Кремлі. Я не бачив жодних візуальних доказів більшої кількості жертв від Міноборони України, яке каже, що втрати росіян у 10 разів перевищують те, що показано на кадрах. Я можу сприймати це тільки так. Також про фантастичні новини. Український пілот винищувача F-16 встановив рекорд зі збиття ворожих ракет під час однієї з масованих атак Росії на Україну. За один бойовий бій він знищив 6 російських крилатих ракет, каже начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил СУ полковник Юрій Ігнат. Ваша перша реакція на цю дивовижну новину з України? Повітряні сили України вже кілька місяців літають на F-16 і роблять це все краще. Ми не бачили навіть заяви російської пропаганди про те, що вони знищили всі F-16. Як ми чули, що вони знищили 200 систем «Хаймарс», перш ніж з'явилися докази першої знищеної. Я думаю, що Україна використовує ці літаки переважно для оборонних операцій, а не атакуючих. Потрібна жива інформація та розвідка для полювання на російські крилаті ракети. Це можливо, тому що російські крилаті ракети летять зі швидкістю менше 1000 км за годину, деякі – 700 км за годину. Таким чином, один F-16 може переслідувати їх з правильними координатами, з правильною інформацією і полювати на них. Тому я можу лише, звичайно, привітати українського пілота, адже скільки б крилатих ракет він не збив, він врятував, напевно, чимало українських життів. Юліане, ви згадали про Трампа, а зараз згадаємо Кіта Келлога. Спецпредставник новообраного президента США Дональда Трампа з питань України та Росії відклав заплановану поїздку до Києва та інших європейських столиць до інавгурації Трампа. 20 січня, повідомляє Reuters із посиланням на свої джерела. Що це означає для України, а також що це означає для Сполучених Штатів Америки. Я б поки що не назвав це негативним знаком. Спецпредставник має відвідати Україну та Європу, як тільки Трамп стане президентом. Я маю на увазі, що це був би символічний жест зараз прибути туди до інавгурації Трампа. Але я думаю, що поки що можна розслабитися. Це велика чорна скринька. Що станеться, якщо Трамп прийде до влади? Досі є офіційна обіцянка закінчити війну протягом 24 годин. Сумніваюся, що це станеться, але подивимося. Спецпредставник сказав багато позитивних речей про ситуацію і про те, як продовжувати війну, як допомогти Україні. Набагато більше негативних формулювань ми почули від майбутнього віце-президента, від сина Дональда Трампа. А також від Ілона Маска та інших, які, здається, мають достатній вплив на нього. Тому я думаю, що ми повинні почекати і подивитися, що станеться. Я схильний вірити, що адміністрація Трампа, і я щиро на це сподіваюся, не залишить Україну на призволяще. Я думаю, що вона надішле своїх представників, і вони, сподіваюся, зроблять пропозицію президенту Путіну, від якої він не зможе відмовитися, а це означає, що ця пропозиція має бути підтримана і підкріплена силою, владою і чітким сигналом, що якщо Кремль не припинить атакувати Україну, то будуть серйозні наслідки для Путіна і його союзників. Юліане,
Дякую за цю цікаву і дуже важливу розмову для українців і не тільки для українців. Дякую. Юлія Андріопке, старший політичний редактор Більд, був з нами сьогодні. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі. Дякую. Всього вам найкращого. Дякую.